До Мукачівського прикордонного загону прибули молоді офіцери – випускники Академії Державної прикордонної служби імені Богдана Хмельницького. Загальна кількість – 9 осіб, 7 хлопців та 2 дівчат. Показали їм ті підрозділи, де вони будуть проходити службу, показали реалії служби. Значить, після цього ми зібрали їх тут, для того, щоб провести заходи вже більш практичні. Всі вони вже призначені на первинні офіцерські посади та розпочинатимуть свою службу у відділах прикордонної служби Вилок, Горнглаб, Лужанка, Дякове, Дюла, Яблунівка, Богдан, Велятин та Великий Бичків. Кажуть, виконувати свої обов'язки вже готові. Звичайно, я думала, що служба видасться трішки легшою, але я думаю, що звикнеться і якби настрій бойовий, тому всі незгоди і всі труднощі, я думаю, подолаю. Зараз, в принципі, служба наша все більше і більше досконалюється, тому надію, що мої очікування все-таки справдяться на краще. Потрапив на найвисокогірний відділ в Україні. Природа дуже красива, але служба здавалося ніби легшою, а на практиці трошки важче, так як є багато особливостей. Якщо є мета, то потрібно до неї йти. І як би не було важко, то я думаю, що всі через це проходять, тому не треба боятися, а треба йти до своєї мети. Молодих лейтенантів представили колективу, розповіли про історію загону, ознайомили із специфікою охорони кордону на ділянках, де вже незабаром вони нестимуть службу. А ще запрошують на службу охочих.